День Збройних сил України було встановлено у 1993 році постановою Верховної Ради України. Загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців давно заслужило всенародну повагу і шану з боку офіційних державних структур усіх рівнів. На сьогоднішній день наші вояки захищають кордони держави, беруть участь у військових діях на сході країни. Сили українських миротворців широко затребувані всім світовим співтовариством. До складу української армії входять всі роди військ, які представлені повітряними і військово-морськими силами України, а також сухопутними військами. У структуру сухопутних військ входять армійська авіація і аеромобільні війська, механізовані і танкові, ракетні війська і артилерія, високомобільні, десантні і війська повітряної оборони. У структуру повітряних сил включені винищувальна і штурмова авіація, розвідувальна, транспортна і бомбардувальна авіація, зенітно-ракетні та радіотехнічні війська. У цей день ми приєднуємось до привітань на адресу наших славних військовослужбовців, ветеранів і новобранців, солдатів і офіцерів, генералів та адміралів. Бажаємо їм міцного фізичного здоров'я, успіхів у бойовій та тактичній підготовці, надійних тилів, кохання і всіх благ.